Вони познайомились 5 років тому в Чехії. Він уже був одружений, а вона заміжня. Має дітей і навіть внуків. Але попередні шлюби не стали останніми, тож сьогодні особливий день для нього та для неї. Марія Мочарко з Іршавщини та Михайло Чернівець з Тячівщини одружуються. За свою кохану дружину, щоб усе своє життя, і в радості, і в горі, бути вірним. Пропозицію руки та серця наречений зробив нареченій ще у вересні торік. І вона без вагань сказала коханому «так». Для мене було сюрприз. Подарив мені на заручене колечко і сказав, согласна ти, а я так подивилася, сказала, що так. Щоб пришвидшити весь процес та обійти всі бюрократичні процеси, обрали проект «Шлюб за добу». Таким чином молодята стали першою парою на Тячівщині, які за добу з наречених стали подружжям. Ми по інтернету знали за вашу ту шлюб за одну добу. Ми хотіли скористатися швидко, красиво, комфортно. Після церемонії та всіх святкувань новостворена сім'я повернеться за кордон. Дітей поки не планують. Ну, не знаю, може хлопчика чи дівочка. То вже не буде. Дітей ми не хочемо. А я ще що? Маємо внучат. А там хто його знає? 6 внучат маємо, так що нам хватить. На весіллі присутні родичі та друзі подружжя, а також місцева влада. Всі в один голос бажають молодятам щасливого сімейного життя та поповнення у сім'ї. Я ще більше радий, що перший крок, який ви тут зробили, у нас буде, ви запам'ятаєте, бажаємо бути завжди першими. Щастя, здоров'я, дітей вже вряд ли. Все саме краще. Саме головне, щоб любили один одного. Щоб все було добре, щоб здоров'ячко хватало їм на все життя. Щастя, здоров'я всіх, благ, доброго, як кажуть, може ще діточок аж заходять. Діточок, як найбільший зірочок. Що я можу сказати? Каут любі покорні всі возрасти. Так що тут нема що вибирати каут, що возраст 50 чи до 50, все одно возраст. Ай Боже, щастя всі хочуть люди. Щасливими бути. Як нам розповідає Руслана Натуркач, Тячів – це третє місто, де стартував проект «Шлюб за добу». Окрім Ужгорода, миттєво одружитись можна і в Мукачеві. Але поки що в цьому місці немає претендентів, які б зважилися на це. Щоб заохотити пари, обіцяють видовищну церемонію в Мукачевському замку. Ми інформуємо постійно громадськість про організаторів, хто це організовує. Вони домовляються про місце, час проведення такої шлюбної церемонії, і тоді вже звертаються до відділу реєстрації актів цивільного стану, і представники відділу реєстрації актів цивільного стану у визначений молодятами і організаторами час, місце приходять і проводять державну реєстрацію шлюбу. З'явилася ще одна пара, яка бажає одружитися за добу.